Всім привіт, друзі! З вами я, Ghoster Side. І сьогодні, друзі, ми разом з вами будемо продовжувати грати гру, таку гру, як Brawl Stars. І тому, друзі, обов'язково перед початком відео не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. А так то, друзі, я вас довго не затягую, тому, в принципі, погнали грати в Brawl Stars. І тому, let's go! Тому, в принципі, друзі, погнали грати в Brawl Stars. Давайте зіграємо за Була. В принципі, погнали. Yes. Були, короче, дальше йдемо. Yes, готово. Yes, готово. Готово. Тепер погнали, зіграємо за Бо. Блін, давайте ще раз. Єс, били. Єс. Yes. Так, ще двоє лишилося, і, в принципі, якщо ми їх вб'ємо, то я, в принципі, виграю. Опа. Готово. Сон здох, капець. Навіть не прийшлося його добувати. Добре. За Бо зіграли, тепер давайте зіграємо за...
За гриф озираємо. Так. Изи. Изи. Готово. Готово. Ну і іде наш останній противник. Де він ходить? Ну давайте. Бляха, що з моїм голосом? А! Занесли катку. Так, не туди свернув. Ну що ж. Давайте я вам невеличкий бонус зроблю. Бо тому, що, друзі, хочу вам сказати, що скоріше це буде остання третя частина, як ми граємо Brawl Stars. Так що, все скоріше, ми вже далі Brawl Stars не будемо грати, тому, надіюсь, це вже буде остання третя частина, як ми граємо Brawl Stars, і четвертої частини вже все скоріше не буде. Тому давайте зіграємо за 8 біт, а пізніше ми можемо наче за Леона зіграти. Так що це буде все скоріше, так скажемо, прощальна частина, як ми граємо в Brawl Stars. Бляха. Та мені все рівно, чи ми виграємо, чи не виграємо. Головне лише би протестувати. Ну, сам 8 біт непогано стріляє. Давайте збирайте. Занесли катку. А тепер давайте ми зіграли за 8 біт, і тепер давайте зіграємо ще за легендарного такого персонажа, як Леон. Я за нього ще ніколи не грав. Ну, в принципі, не грав, я його ніколи ще не вибував. Тому давайте, в принципі, перший раз зіграємо за Леона. І думаю, ми третю частину вже можемо закінчувати. Лише вибачайте, що коротко, бо так сталося. Готово.
Ото. Блін, але он мені найбільше тут подобається. Ну и да, ты. Легко. Ну и, в принципе, вибачайте, що третя частина так коротко вийшла. Бо вже як вийшло, так вийшло. Тому я пізніше, друзі, я вам розкажу, чому це вже буде остання третя частина, як ми граємо Brawl Stars. Давайте заберемо за цей час якраз уже награди. Ну і все, в принципі. Тому так коротко вийшло, тому... Я вже, в принципі, закінчую останню третю частину, як ми граємо Brawl Stars. Тому, друзі, з вами був я, GoStarSide. І це була остання третя частина, як ми граємо Brawl Stars. Ну, і прийдеться попрощатися, і тому... Ну, з відео, да. Ну, і з ігрою також прийдеться мені попрощатися. Ну, як вийшло, так вийшло. Але зустрінемося в нових відео, друзі, тому всім бувайте!